Та цей. Кумедний дід Віктор Миколаєвич із серіалу «Сидоренки-Сидоренки», актор Лев Сомов. На його рахунку чимало кіно і театральних робіт. Спочатку Лев Миколаєвич мріяв стати музикантом, закінчив музучилище за класом віолончелі і навіть грав в оркестрі. Але театр переміг. Себе Лев Сомов називає театральним божевільним. Більше за сцену він любить хіба що берег Ставка. Бо Лев Миколаєвич – затятий рибалка. Актор вважає себе щасливою людиною, бо прокидаючись він знає, куди піде і кому він потрібен. Історія талановитого актора і щасливої людини Лева Сомова далі в ЖВЛ. Він запам'ятався мільйонам своїми комедійними ролями. Поки ваші батьки будуть вирішувати, як вас виховувати, я вам обом зараз по бошках настукаю. Ви маєте 4 батьків, а дід у вас один. Але справжнє життя актора нагадує драму. Я даже не раздеваюсь, иногда в університет ходив, не знімаю берета з голови. Тільки для ЖВЛ народний артист України Лев Сомов розповів, як алкоголь ледь не зруйнував його життя. Бухло в моїй житті лет 30 було просто активним средством вихлопа енергетичного. Як опинився за крок від смерті? У мене желудок оторвався від кишки. Та чому за 56 років так і не став батьком? Я не боюсь умереть одиноким, повірь. Мені одиночество даже при смерті буде не страшно. Замить тільки для ЖВЛ. Народний артист України Лев Сомов народився в родині балетмейстера, а майбутнє донецького хлопчика було вже визначене з пелюшок. Театр зашел в мою жизнь еще когда я был младенцем, вместе с отцом, с Николаем Григорьевичем Сомовым. Он хореограф, балетмейстер, блестящий танцовщик. Несмотря на то, что ему почти 80 без года, он продолжает практиковать, учить людей классическому танцу. Опановуючи балет, Лев мріяв стати музикантом. Тому після школи хлопець вступив до Донецького музичного коледжу, обравши клас гри на віолончелі. Я же ребенок был такой, знаете, донецкий ребенок. Для того, чтобы достигать результата, нужно сидеть по 4-5 часов в день индивидуально и играть на инструменте, и не играть в футбол, не бегать по дворам, не играть с пацанами. Вот, меня всегда это немножко, знаете, в молодости внутренне обижало. Аби бути першим і довести, що він номер один, Лев так і не відчув дитинства. Між репетиціями у музичному коледжі хлопець любив проводити час у театрі. Я попав в самодіяльний театр заводський Донецького металургічного заводу. Після закінчення музичного коледжу хлопець переїздить вступати до столичної консерваторії. Але в останній момент утілювати музичну мрію передумав. В поїзді, коли їхав, подумав, що... Наверное, буду мучиться всю жизнь, потому что театр я любил, он, я еще раз говорю, он с детства во мне живет, поэтому я не представлял себя в другом месте. И тут на абитуриента чекала поразка. До театрального вишу він не пройшов. Розчарований хлопець пішов на службу до армії, а повернувшись до Києва, без копійки в кишені шукав підзаробіток. Работал в школе музыкальной. Ой, где я тут не работал? У меня там такая трудовая книжка. На макаронной фабрике и на хлебозаводе, да. Ну, деньги надо было зарабатывать. Через 4 роки Лев таки став студентом Київського театрального інституту імені Карпенка Карого. Але хлопцю, який із пелюшок жив у театрі, на першому курсі зламали стрижень. Это вы их учите, меня не надо, я умею. Но мне быстро обломали мои амбициозные все шипы и заставили работать. Доказали, что я ничего в этой жизни профессии не значу. И вот со второго курса, когда я чуть не вылетел из университета, я стал работать очень много. Та так багато, що окрім навчання не вистачало часу ні на що, навіть на особисте життя. По 14-16 часов в сутки. Это была цель. Я иногда приходил в общежитие вот так вот, знаете, в пальто, в беретике, садился в кресло вот, и говорил себе, сейчас немножечко отдохну. Ну вот чаек, а уже утро. Я даже не раздеваясь, иногда в университет ходил, не снимая берета с головы.
і такі жертви були недарма. По закінченні університету Лев улаштувався актором до столичного престижного театру імені Лесі Українки. А там із перших днів зустрів свою майбутню дружину. З Ірочкою ми познайомились, коли я прийшов в театр російської драми. Вона тоді працювала перший рік фотографом в рекламному відділі. І треба було мій портрет в фойє сфотографувати. Ми на першій зйомці зустрілися, познайомились. Потім я став заходити, у неї там в лабораторії в театрі було уютно, хорошо. Так добре, як тоді, подружжю вже 27 років. Господь подарував їм кохання, взаєморозуміння, кар'єру. Єдине, чого не дав парі – дітей. Там є фізіологічні проблеми у мене, розумієш, там ще. Я ще раз кажу, це не саме главное, я не боюсь умереть одиноким, поверь. Мне одиночество даже при смерти будет не страшно. Тримай, малый. Діду, я... А звідки це? Ну, це мої ці похоронні. Студенти, яких він навчає акторства, стали йому рідними дітьми. Театр для Сомова став справжньою великою родиною. Заради нього Лев ладен працювати понаднормово, ні на секунду не зупиняючись. Із дитинства. Я бігав із театру в театр, там грав Луї, а там грав приглашення в замок. Потім, коли на проїзної, там була така кофейна театральна тусовка, люди поняли, в чому діло, останні пробіжки були під аплодисменти, я тебе скажу. Актор підсумував, що за свої 56 років зіграв у більше ніж 10 тисячах вистав. І це не рахуючи нещодавніх кіноробіт. Такий виснажливий режим не минув просто так. Постійні стреси та перевтома позначилися на емоційному стані. У Льва почалися проблеми з алкоголем. Алкоголізм у моєї житті пройшов красною нитью. Це я зараз не п'ю, що я своє вже випив. Но себе в такому режимі можна підтримувати тільки при помощі коньяка, водки. Я залітав, мене лічили. Спасали, вынимали. Я спивался до комы алкогольной. Просто не хотел об этом рассказывать, но бухло в моей жизни лет 30 было просто активным средством выхлопа энергетического. Плесни батьку стаканчик. А ты что, кров с нами сдавать не едешь? Ти сердець. Слухай, я ж сердечник. Та остаточно покінчити з алкоголем актору довелося через погіршення здоров'я. У Льва діагностували смертельну хворобу. У мене була патологія желудка з насверстю кишкою. У мене желудок оторвався від кишки. З подобними діагнозами не живуть, і мене спас блестящий хірург. Та ніщо інше не лякало Сомова так, як думка, що через недугу він може піти з театру назавжди. Фізіологія не є поводом не виходу на площадку. От у мене тут є шрамик, мені вирізали аденому слинної желези, опухоль. Зробили операцію мені во вторник, а на наступний день я грав все одно до Бержерак. На другий день після операції. Ну, операція була непростая. І знову на підтримку актору прийшли його кохана дружина, батьки і студенти. Завдяки їм Лев став не лише успішним актором, а й реалізувався як режисер, хореограф, сценограф, драматург, сценарист та музикант, професор кафедри театру і кіно Київського університету. Та зі своїми вихованцями заснував театральний проект, із яким планує гастролювати країною. Спать немного. Работать много. Это тоже выработка определенного процесса в жизни. Динамично. По крайней мере, спя немного и работая много, живя много в день, я увеличиваю свою жизнь. Хватит! Иду за бойовыми набоями! Знімати в тому актору сьогодні допомагають домашні улюбленці – коти. У нього їх аж троє. А з такою великою командою підтримки на заслужений відпочинок Лев Сомов не збирається. Я не мечтаю о пенсії. Я не смогу щось ставити, і мені... я буду щось ще робити. В кінці кінців освою якийсь странний екзотичний інструмент і буду на ньому грати.